Добрий день, шановні колеги. Підходьте поближче, щоб я накачав, щоб було чути. Ми об'явили, що у нас двомісячник уборки територій по місту Києву. Проходять суботники і так далі. Ми будемо постійно виїжджати на місця, які перетворились зараз вже не місце проживання людей. Ми бачимо, тут жили-масіли, пляжна територія, де люди відпочивають, і те, що тут знаходиться. Я роблю зауваження голові району за такі речі. Я наскільки розумію, що за це відповідає ваші підлегли, це благоустрій? Відносна ситуація, тому що ми зараз якраз плесо ситуацію виясняли, то безпосередньо балансоутримувач цієї території. Тобто так отримуємо інформацію, що це і не плесо, не зовсім і УЗМ, не зовсім там, скажімо, наша територія. Це просто, скажімо, територія, яка дійсно, скажімо так, ну, вийшла під контроль. Не зовсім УСН. Чуєш ти, що ви кажете? Да, да. Це не УСН, це не благоустрій, це зовсім не наша територія. Не а чия це територія? Це може бути область, це не Київ. Російський район, так, я знаю. Це не Київ може бути? Київ. Хто відповідальний за це? Хто мені може бути? Начальник благоустрій. Уходьте, я доповім. Доброго дня. Так, представте, будь ласка. Начальник контролю за благоустрієм Голосіївської районної державної адміністрації Григораш Валерій Миколаївич. Віталій Володимирович, доповідаю вам. Значить, протягом двомісячника з благоустрою основні ми зробили план-графік і на 25 число заплановано тут наведення порядку спільно з громадськістю мікрорайону Корчувати і доповісти на департамент благоустрою. Зараз сюди ми приїхали, тут все було в воді. Ну, коли Дніпро розливається, тому це сам. Я вам доповідаю, через тиждень, що тут буде порядок. Це не правда. Інформація, коли ви тут були? Два тижні тому, така ж була ситуація. Тут, ні, ні, ми тут ще Дніпро, не наводили. Дніпро тут не розливався. Інше, я ситуацію тримаю на контролі, це перше. По-друге, ми не ведемо порядок. На жаль, без вас, ви звільнені, догану голові району. Прошу вас дати мені шанс, значить, навести тут порядок. Якщо ви приймете рішення остаточне звільнити, я одну річ хочу сказати, у вас шанс був. І це стосується всіх інших керівників районів. Виключень зараз не буде. Вже просити нема часу. Скільки можна? Просити, благати. Це не одне, не перше виїзне засідання. Двічі на тиждень ми виїжджаємо, показуємо больові точки. Це як приклад. Ми не можемо об'їхати всі такі проблемні точки. Ми показуємо як приклад і звертаємось до кожного керівника району, щоб такого не було. Ті, хто хоче, шукає методи, як ці проблеми вирішити. Хто не хоче, шукає причини, чому він не може це зробити. Третього не дано. Тобто служби не хочуть? Люди, які не хочуть це зробити чи не можуть, будемо шукати ті, хто може і хоче. Коли тут буде прибрано? Принаймні, коли тут не буде сміттєзвалища? Я думаю, що тут два, максимум три дні, що тут повинен бути порядок. Хочуть викидати мусор, і тут ми поставимо мусорні баки, куди потрібно викидувати, не на вулицю. Мусорні баки поставимо, якщо їх не вистачає. Тобто ми будемо шукати будь-який метод для того, щоб цього не відбувалося.